Субота, 19 травня на календарях. Інформаційна картина подій, яке може вкрай готова до вашої уваги. В студії працює Євгеній Пасічник. Доброго вечора. Сьогодні впродовж випуску говоримо про таке. Не доробили, як у Мукачеві тривають дорожні ремонти. Важливі питання. У Хусті засідали депутати. Нова школа, нові методи навчання. Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Зробити Україну кращою. Крок до зірок, святковий концерт, фестиваль вишиванки, народні гуляння, благословення родин, святкова літургія. Зникає щонайменше 15 мільярдів гривень. Омелян розповів про розкрадання грошей «Укрзалізниці». На підприємство впливають кримінальні групи, наголосив урядовець. Підприємство призвело до величезних збитків. Про це сказав міністр інфраструктури України під час інтерв'ю на одному з телеканалів. Омелян додав, що багато корупційних схем було розкрито, зокрема махінацію, через яку викривлювалася ціна на вагони. На думку міністра, нове керівництво підприємства працює набагато краще і чекає ефективної роботи від уряду. Цитую, ще одне питання, наскільки ефективною сьогодні є «Укрзалізниця», адже реально вона може бути компанією номер один в Україні або серед топ-3 компаній залізничних перевезень у Європі. Утім, вона не є такою через те, що ніхто не думає про її розвиток, а просто живуть сьогоднішнім днем і крадуть, як востаннє, сказав Омелян. З 30 травня квитки на потяги зростуть у ціні на 12%. «Укрзалізниця» пояснює причину підвищення тарифів тим, що їх не переглядали вже майже 4 роки. Зростання цін на квитки відбуватиметься у два етапи. Перший – на 12% заплановано з 30 травня. Другий етап – також на 12% – з 1 жовтня 2018 року. У загальному індексація становитиме 25%. В разі купівлі квитка до 29 травня включно на більш пізні дати доплата не передбачена, додають в «Укрзалізниці». Прокуратура розпочала кримінальне провадження за фактом службової недбалості службовців Департаменту міського господарства Ужгородської міськради з контролю за виконанням ремонту доріг у місті. Зареєстровано кримінальне провадження. В ході аналізу повідомлень ЗМІ та їх співставлень з інформацією на інтернет-ресурсі «Прозоро» встановлено, що роботи по договорам щодо реконструкції та ремонту доріг обласного центру, які укладені в минулому році між Департаментом міського господарства Ужгородської міської ради та рядом товариств, не виконані. Через неналежне контроль за виконанням договірних зобов'язань підрядниками, прийняття робіт неналежної якості та їх оплату спричинено істотну шкоду територіальній громаді міста Ужгород. Першочергова кваліфікація у провадженні – частина перша, стаття 367 Кримінального кодексу України, тобто службова недбалість. Понад 1 600 000 гривень з міського бюджету у минулому році виділили на ремонт ділянки вулиці Зеленої в Мукачеві. Ремонтні роботи стартували у травні 2017 року, освоїли приблизно 60% коштів. І підрядники після цього зникли, не доробивши об'єкт до кінця. З того часу там ні пройти, ні проїхати. Подробиці у сюжеті моїх колег. Їхали, їхали і нарешті приїхали. Якщо коротко, то так можна описати ситуацію на дорозі біля Логодівського базарчика на вулиці Зеленій у Мукачеві. Ці машини колесами зариваються у щебінь, а водії просять здоров'я дорожникам та чиновникам. Дуже файна дорога. Треба був би балога по такій дорозі їздив, як ми їздимо. Та було б ліпше. Машини буксують, то колеса грибуть, що тут не можеш слухати, вже вуха пробивають. Застряг був, копували, люди друча толкали його. Бусик. Вони до порядку зроблять дорогу. Вчора буквально десь в обід витаскували машину. Машина просто сіла в щебінь. Дуже незручності поробили тут людям. Товар не підвезти, не заїхати. Самі розумієте, машина страждає. Ходова, колеса і тому подібне. Справді, експедитори, які не ризикують їхати по такій дорозі, носять товар вручну. Коли чуть-чуть, то незручно, а коли багато товару, експедитори приїжджають, взагалі жесть. Вон з тої сторони відкрито, а з цієї ні. Вже хай знімуть тоді, щоб хоча б люди привозили, нормально доставляли. Проте підприємцям, які орендують площі на вулиці Зеленій, не залишається вибору. Причому вже рік, як їм доводиться екстремально долати кількасот метрів вулиці Зеленої. Прошлого року. Говорят, ціну за асфальт підняли, в два рази там було 1800, ну це люди так говорять. А стало 2800. Они типа собрались и уехали, и все. Это делала бригада со стрия. Да никак, вон посмотрите, как я, грубо говоря,
Там машина любая может забуксовать на этой щебенке. Бросили все, выкинули зря деньги. Ну, народное, естественно, и все. Ну, бардак же. Справді, ремонтні роботи на вулиці Зеленій стартували у травні минулого року. З міського бюджету на проєкт виділили понад 1 600 000 гривень. Використано було біля 60%, то понад 800 тисяч. На жаль, сума була використана, а роботи лишилися на тому же місці. Та десь трошки щось підсипали. На жаль, якість робіт, я дуже скромно скажу, це ужасно. Роботи проводяться не нашими підприємствами, не нашими організаціями, не організаціями Закарпатської області, а проводяться із-за меж області. А їм не вигідно приходити в Закарпаття, коли вже їх виплатили порядку 60%. Люди мають надію, що чиновники їх почують і цього року дороблять проблемну ділянку дороги. Варто сподіватися, що кошти на ремонт не перекинуть з іншого об'єкту. Із 17 травня українці, які хочуть потрапити на територію країни на автомобілі з литовськими номерами, повинні надати безліч документів. Дозвіл на офіційне працевлаштування в Литві, реєстрацію на біржі праці в Литві, договір з литовською компанією, яка дала доручення на користування автомобілем. Раніше в Литві деякі фірми видавали українцям фейкові довіреності на авто. Однак МЗС України, дізнавшись у Литві, яким чином там відбувається працевлаштування українців, передало цю інформацію прикордонникам. Раніше при перетині кордону був потрібен техпаспорт, підтвердження реєстрації, страховка і довіреність на управління транспортним засобом. Відповідно до чинного закону, українці на своєму особистому авто без реєстрації можуть знаходитися на території країни всього-навсього 10 діб. Після цього автомобіль необхідно вивезти з території країни або зареєструвати. У вагоні з рудою викопали цигарки, які контрабандою везли до Словаччини. Про знахідку звітують в Чопському прикордонному загоні. Її виявили у п'ятницю ввечері 18 травня у залізничному пункті пропуску Павлово, відділу Палать-Комарівці. Потяг прямував з Кривого Рогу до станції Ганіцька при Кошицях, Словаччина. Правоохоронці помітили зміни у структурі насипу концентрату залізної руди в одному з вагонів. Відтак вирішили оглянути його ретельніше. У результаті було виявлено понад 4 тисячі пачок цигарок. Звітують прикордонники. Контрабандні цигарки в чорних пакунках були запаковані на глибині 1,5 метра. Бюджетні та земельні питання розглянули депутати Хустської міської ради на черговому сесійному засіданні. Найжвавішого обговорення не було питання розподілу землі, адже днями були оприлюднені перші списки тих, кому дістанеться земельна ділянка. Нагадаю, що в черзі за землею хустяни стоять не один рік, а з десяток років. Землю ж наділили раніше через відсутність генплану. Моя колега Вікторія Василинець продовжить. Стартувало друге засідання восьмої сесії Хустської міської ради сьомого скликання традиційно з реєстрації депутатів та затвердження порядку денного, щоправда, зі змінами. Загалом на сесію винесли понад 80 питань і до всіх ухвалили відповідні рішення. Бюджетні передували, їх затвердили одноголосно. Ми затвердили звіт про перший квартал бюджету. Ми зробили певний перерозподіл певних коштів, оскільки багато ми в цьому році не запланували. Тут частинку деферовських коштів, які ми з бюджету фінансуємо, це і стадіон, це і наш дозвільний центр, це і інші питання, які край необхідні, так би мовити, нам у життєдіяльності нашого міста. Тому це все було обговорено попередньо на засіданні бюджетної комісії. Йшла мова про інклюзивно-ресурсний центр, зокрема передачу в оперативне управління частини приміщення 5-ї школи під нього. Враховуючи висновок постійно діючої депутатської комісії з питань контролю, передати в оперативне управління та користування комунальної установи інклюзивний ресурсний центр. Також депутатами присвоєно звання почесний громадянин міста Хуст цілому ряду хустян, в тому числі і посмертно. Крім того, на сесії говорили і про благоустрій. В проєкті рішення йшлося про зобов'язання всіх без винятку прибирати території біля своїх приватних будівель та належним чином утримувати зелені насадження. А в разі адмінпорушення рекомендовано накладати на громадян штраф у розмірі 1360 гривень на посадових осіб, громадян суб'єктів підприємницької діяльності 100 неоподаткових мінімумів доходів громадян – це 1700 гривень. Даний проєкт рішення носить характер регуляторного акту, оскільки зачіпляє інтереси невизначеного кола осіб. На сайті Хустської міської ради у розділі регуляторна діяльність він не виставлений. Я вважаю, що на сьогоднішній день це рішення не можна приймати. Має бути прийнято рішення згідно діючого законодавства. Якщо це є регуляторка, Степан Константинович, як тут?
значить ви мені повинні розібратися і дати своє заключення. Якщо треба регуляторку, то ми маємо це питання прийняти так, щоб ми до цього питання більше не поверталися. Це питання, аби доопрацювати, зняли з порядку денного. Далі до питання, що стосувалось передачі ділянки автомобільної дороги Мукачево-Рогатин-Львів протяжністю 418 метрів на баланс служби автодоріг у Закарпатській області. Вартість цієї дороги було переробити 3,5 мільйона. За ці гроші ми робили 3-4 малі вулички в місті Хустіль, де в нас є проблеми у цьому муніципалуємо. Дорожнє рішення теж ухвалили, як і те, де йшлося про надання матеріальної допомоги містянам. Практично все відбувалось без дискусій та заперечень. Що не скажеш про земельні питання? Оскільки днями в соцмережі були оприлюднені перші списки тих, хто отримає земельні ділянки, люди прийшли на сесію. Були серед них і ті, хто не отримав землю, так і ті, кому її виділили, він є у списку. Нагадаю, черзі за землею хустяни стоять не один рік, а з десяток. Наразі їх майже 2000. Після ухвалення генплану в першу чергу задовільнили заяви учасників АТО. Ми перші були в лідерах, коли ми виділили атовцям земельні ділянки. Але за цей період, за останній рік, іще накопичено у нас приблизно 25 земельних ділянок для атовців, для афганців і для пільгових категорій. Аби впровадити електронну чергу, необхідні точні дані утримувача, його номер телефону і згоди на використання персональних даних. Вказуємо, до якої пільги відноситься людина, чи то багатодітна, чи то без пільги. Потім на який квартал претендує людина, там, наприклад, Бортуші. Можемо вказати, можемо не вказати, кількість проживаючих і так далі. У Раді фахівці провели експеримент в тестовому режимі, показали, як працює система, то слово на Закарпатті вона така єдина. Основна задача була, щоб ми обмежити втручання у цю чергу, щоб апарат, електроніка могла рахувати, хто який на черзі стоїть. Навіть після всіх доводів у залі продовжували гальмувати ухвалення цього рішення. Ті 579 громадян, які вже були у списках на отримання землі, могли залишитися без неї ще на якийсь час. Ми пропонуємо відкласти на чергове засідання, яке можемо провести до кінця цього місяця. Це не на тривалий час. Допрацювати ці списки, і воно покаже вже ефективність цієї програми. Мені виступ шановного Миколи Васильовича напевняє черговий піар. І ми будемо голосувати за слідуюче виділення учасників, які будуть проводити зі сил Володимира Павловича у вересні місяці. І всі люди одержать згідно чинного законодавства. Відтак, пропозицію відкласти питання на наступну сесію депутати не підтримали, а за проект рішення щодо виділення землі проголосувало 30 обранців із 33. Один утримався, двоє не голосували. На цьому сесія завершила роботу. За втручання прокуратури кримінальне провадження розпочате за ознаками хуліганства за фактом побиття кореспондента центрального телеканалу на Закарпатті перекваліфіковане як умисне заподіяння журналісту побоїв у зв'язку із здійсненням ним законної професійної діяльності. Наразі встановлено, що 16 травня в одному із ужгородських кінотеатрів сталася сутичка між відвідувачами закладу та його адміністрацією, внаслідок якої кореспондент телеканалу на Закарпатті отримав тілесні ушкодження. Нагадаю, що за умисне заподіяння журналісту, його близьким родичам чи членам сім'ї побоїв, легких або середньої тяжкості тілесних ушкоджень у зв'язку із здійсненням цим журналістом професійної діяльності передбачене покарання у вигляді обмеження волі на строк до 5 років або позбавлення волі на той самий строк. До поліції Мукачівського району із заявою про зникнення дівчини звернулася 35-річна мешканка Мукачева. Жінка повідомила, що її неповнолітня донька, 12-річна, ще в квітні пішла з дому і досі не повернулася. Як зазначили у відділі комунікації поліції Закарпатської області, востаннє, коли дівчина виходила на зв'язок, вона повідомила, що разом зі своїм знайомим знаходиться у Києві. Прикмети неповнолітньої. Зріст 145-165 см, худорлявої тілобудови, волосся темне. Правоохоронці звертаються з проханням до всіх людей, які володіють будь-якою інформацією, телефонувати на лінію 102. 3,2 драгері закарпатець на «Мерседесі» ледь не встановив новий алкогольний рекорд. Правоохоронці розповідають, що отримали повідомлення від жінки, яка бачила, як п'яний водій керує автівкою. Через деякий час його зупинили на вулиці Заньковецькій. У чоловіка були явні ознаки алкогольного сп'яніння. Пасажирка, яка сиділа поруч, відразу попередила патрульних, що вони не тільки вживали алкогольні напої, але ще й закусували. Перевіривши водія на драгері, вміст алкоголю перевищував норму у 15 разів. Результат здивував не тільки патрульних, але й самого водія. На нього склали відповідні адмінпротоколи. Далі інформація про ще одну важливу подію, яку я та мої колеги не змогли залишити поза увагою у випуску програми «Час» 19 травня. Радянські стандарти системи фізкультури вже не проходять.
А тому для нового покоління Z інноваційні методи навчання. Замість звичних підтягувань та нудних вправ – черлідинг, кортинг, петанг, флорбол, фрізбі, самбо та бадмінтон. Ужгород – 9-те місто України, де школярі будуть відвідувати фізкультуру по-новому завдяки спортивному руху «Juniors». З такою ініціативою телеведучий та лідер руху Олександр Педан приїхав до обласного центру Закарпаття. Усе заради розвитку сучасних школярів. Вилізти з гаджетів, займатися в задоволення і, що найголовніше для наших дітей, мати право вибору. Для впровадження змін фізкультури на уроках Богдан Андрієв та Олександр Педан підписали меморандум. Дякуємо вам. Дякуємо вам. Так, буде майбутнє, я переконаний, цьому руху. Та вони підтримають ще всі. Опініон лідери підтримують. Для закупівлі необхідного інвентарю міська рада виділила 100 тисяч гривень. Для дітей, для здоров'я наших дітей – повірте, нам нічого не шкодить. За словами Олександра Педана, це поки що рекордна сума серед міст, де рух уже впроваджено. Нам не треба робити нових спортзалів. Нам не треба повністю перекваліфіковувати викладачів. Ми їх просто тренуємо. Кожен викладач фізичної культури може викладати в себе на уроках ці види спорту. Вони дуже доступні. Диск фрізбі коштує 220 гривень. Таких треба кілька на школу. Петанг коштує 400, теж треба кілька на школу. Це не ті величезні кошти. І одразу після підписання меморандуму в Ужгородській гімназії представники сторін зустрілися із вчителями, з якими обговорили методи та шляхи впровадження нових видів спорту. Побачимо, яке сьогодні буде сприйняття керівників навчальних закладів і вчителів фізкультури. Але я переконаний, що з такими активними молодими людьми, які щойно були тут у нас присутні, це в нас є майбутнє. Фізруків викладати нові види спорту в школах Ужгорода будуть вчити представники федерації відповідної дисципліни в теорії та на практиці. Всього запропоновано 33 таких, і їх підтримало Міністерство освіти та науки України. 22 травня розпочинається основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання. Майбутні студенти складатимуть іспити з математики. Також у травні випускники шкіл складатимуть тести з української мови та літератури 24 травня і іноземних мов 29 травня та 1 червня. ЗНО з інших предметів відбуватиметься з 4 червня по 13. Усі тестування розпочинатимуться об 11 годині. Допуск учасників до пункту пропуску починається о 10 годині 15 хвилин та припиняється за 10 хвилин до початку тесту. Для допуску до пункту ЗНО обов'язково слід пред'явити сертифікат зовнішнього незалежного оцінювання, документ, назва і номер якого зазначені у сертифікаті, запрошення перепуску для участі у тестуванні. За відсутності документів учасники до іспитів не допускаються. При запізненні – аналогічно. Зробити Україну чистою можна спільними зусиллями. Представники всеукраїнського молодіжного руху «Let's do it Ukraine» приїхали на Закарпаття, аби обговорити можливості співпраці громадських організацій, державного сектору та бізнесу. Насамперед, у вирішенні екологічних проблем, засміченості в області і шляхи їх вирішення. Про них і розкажемо я, колега Мар'яна Мартин. Зробити Україну чистою можна, тільки спільними зусиллями. Представники всеукраїнського молодіжного руху «Let's do it Ukraine» приїхали на Закарпаття, аби обговорити можливості співпраці громадських організацій, державного сектору та бізнесу, насамперед у вирішенні екологічних проблем. І закарпатськими волонтерами, громадськими активістами та представниками студентства поділилися набутим досвідом. Коли ми збираємося в таких залах і проводимо тренінги, лекції, це все добре. Але людям треба відпочивати. Але коли влітку ми пропонуємо совмістити приємне з полезним, як то кажуть, це втричі кращий результат показує, тому що люди відпочивші і натхненні приїжджають у свої міста і починають творити грандіозні проекти. Проводять різноманітні цікаві проекти. Зокрема, акція «Зробимо Україну чистою разом», всеукраїнський екологічний фестиваль «Чистофест». У кількох областях запустили проект інтерактивного з конкурсами та різними акціями навчання школярів роздільному збору сміття. В області працюватимуть з органами місцевого самоврядування. Ті, у свою чергу, кажуть, переконані у спільному успіхові. На жаль, в нашій області немає єдиної потужної громадської організації, яка може охопити всі заходи, охопити людей, залучити багато людей. Тому лише у спільних діях всіх інститутів ми можемо знайти той знаменник для вирішення даної проблеми. Навколишнє середовище – це і є наша домівка. І як ми будемо до неї відноситися, в тому ми і будемо жити. Організатори мають на меті підвищити обізнаність молоді щодо цінності та важливості волонтерської діяльності, обмінятися досвідом та популяризувати догляд за навколишнім середовищем. А 15 вересня о 10-й годині за місцевим часом пропонують попрацювати, аби спільно зробити наймасштабніше прибирання на планеті Земля.
Моя ціль, щоб вийшло 5% населення Закарпатської області, не лише в місті Ужгороді, а й по районах. Давайте будемо разом співпрацювати, давайте будемо щось робити. Акція пройде у всьому світі. Всеукраїнський молодіжний форум взаємодії та розвитку у Закарпатській області проходить вже вчетверте. Організатори кажуть, мета не лише навести лад, досягти чистоти, а насамперед змінити свідомість людей щодо ставлення до природи, довкілля та нашого майбутнього. Співи, танці, декламування віршів. На творчому конкурсі «Перший крок до зірок» зібралися дошкільнята району. Серед глядачів – вихователі, батьки та гості. Захід пройшов у Мукачівській РДА. Вже не вперше. Побувала на ньому і моя колега Ірина Ковальчук. На щорічному творчому конкурсі «Перший крок до зірок» зібралися вихованці дошкільних навчальних закладів Мукачівського району. Проводиться він у два етапи, проводиться він по дошкільних закладах, так як визначаються талановиті діточки, багато з них виступає і на міжнародному рівні, але у нас така традиція, що після кожного з виступів в районі, де проходять ці збори, ми відбираємо найкращих діточок, найкращі групи, які виступають зараз у нас в адміністрації, де показують свої таланти. Завідувач Іванівецького садочка каже, такі заходи допомагають розкрити у дітях талант, що у такому маленькому віці. Проявляються таланти діток. Діти у нас дуже талановиті. І от уже перші таланти проявляються саме в садочку. І діти хочуть. Вони хочуть бачити сцену, хочуть приймати участь у таких заходах. Їм цікаво і нам приємно, що діти розвиваються і показують свої таланти. Здебільшого учасники конкурсу полюбляють співати та танцювати. Співати, бо мої любимі пісні – це самі любимі. А я люблю танцювати. Тому що мені подобаються ці пісні. Танцювати, я думаю, що танцювати. У нас завжди біля зеркала танцюють. Та вдалося дітям розчулити глядачів і декламуванням патріотичних віршів. Вся країна молиться за тебе, щоб швидше повернувся ти живим. І я також щодня молюся небу, щоб в моїй країні настав мир. Цьогоріч у конкурсі взяли участь більше 60 вихованців ДНЗ. Голова Мукачівської РДА каже, захід уже давно став традиційним і діти з радістю беруть у ньому участь. Можливо, хтось з них буде потім вже штурмувати столичні подіуми, столичні конкурси. Та й для дітей це величезне свято, тому що це вже сьогодні друга заключна частина. Ми бачили вчора, які вони всі цікаві, які вони всі талановиті в нас. Це свято дітей, батьків, вчителів, наше свято. Бо для чого ми взагалі працюємо, живемо? Тільки заради дітей наших. Вишиване свято відбулося у Хустському Велятині. Фестиваль пройшов вже вшосте. Із традиційними конкурсами на найкращу вишиту сорочку та дівочу косу. Парадом вишиванок, розгортанням 6-метрового державного стягу, а також з новим рекордом. Детальніше розкаже моя колега Вікторія Василенець. Вже вшосте у Велятині, що на Хущині, відбулось вишиване свято. Його гасло «З року в рік незмінний цвіт вишиванки єднає Україну». Вишиванка вкотре згуртувала велятинців на фесті. Вони провели парад із сотень вишиванок, аби це довести. Колись у 2013 році це свято було започатковано Велятинською загальноосвітньою школою. Потім переросло в районне свято, а зараз воно вже міжнародне. Ми завжди чекаємо, дуже раді цьому святові. Тут дуже гарно співають дівчата, діти. То велика радість для нас, для велятинців. Це є традиція, я думаю, у кожній сільській сім'ї, особливо у нас у Велятині. Майже наші ще бабки, прабабки наші, прапрабабки. Наші цю традицію не треба було вводити в сім'ю, вона в нас так і залишилася і на цей час. Народне гуляння з вишиваним дрес-кодом унікальне на Хущині і має на меті відродити насамперед традиції вишивки як такі, тож учасниками фесту є не лише місцеві, а й гості. Сьогоднішні гості, які тут виступали, які радували нас своїм співом, мають можливість докластися до розвитку територіальної громади села Велятино. Хочеться вірити в те, що з кожним роком гості села Велятина присутні всі на цьому фестивалі, все більше і більше будуть одягати вишиванки. І ми будемо цінувати свої традиції, традиції свого народу. Без закордонних гостей теж не обійшлось. Вже кілька років поспіль Велятино співпрацює з румунами, а торік офіційно здобуло двох побратимів із країни-сусідки.
Ми підписали минулого року дві угоди міжнародні про співпрацю із румунськими комунами. Це говорить про те, що нас шанують і за кордоном. Імідж нашого Велятина росте. Росте за рахунок того, що вміють люди спілкуватися, що вміють долати кордони, негаразди і рухатися вперед. Сьогодні мої враження прекрасні, тому що те, що відбувається, ще раз доводить. Ми з Україною маємо спільну культуру. Відрадно, що між нами нема кордонів. А ще, коли я дивлюся на ваш вишитий одяг, розумію, що він подібний до традиційного румунського вбрання. Ми вперше на цьому фестивалі запрошення прийняли із великим задоволенням. Це такий перший крок нашого краю з вашим у співпраці. Ми вражені організацією заходу і дещо вам заздримо, бо ви так вміло це робите. Будемо брати із вас приклад. Стараюся допомагати Велятину і громаді у зв'язках з добросусідства. Я це вже четвертий етап, як у вас у Велятині. Мої враження прекрасні. У програмі святкувань вже традиційне розгортання шестиметрового державного стягу, показові майстер-класи, тематичні виставки, конкурси на найкращу вишиту сорочку та дівочу косу, нагородження, виступи місцевих виконавців та запрошених гостей, а також новий рекорд – чотирьохповерховий торт вагою в 30 кілограмів. Цього року воно більш масштабніше, тому що ми залучили більше виконавців, залучили більше учасників фестивалю, провели футбольний турнір, присвячений саме вишиванці. Але особливе свято ще тому, що сьогодні ми відзначаємо 810-ту річницю нашого рідного села Велятино. Тож родзинкою цьогорічного фесту стало те, що його провели в День села. Велятино – це мальовнича місцина, розташована на лівому березі Тиси, на кордоні з Румунією. Тут проживає 4,5 тисячі жителів. Всі вони талановиті та працюють, що й довели на фестивалі. Роль родини в житті людини дуже велика. Важливість цієї складової неможливо переоцінити. Днями у Мукачівському Успенському соборі відслужили святкову літургію, яка була приурочена саме сім'ї. На ній була і моя колега Світлана Бабуська. В Мукачівському Успенському соборі відслужили святкову літургію з нагоди Міжнародного дня сім'ї. Попри будній день та робочий час в храмі зібралися десятки вірян. Кожен прийшов помолитися за здоров'я рідних та попросити для близьких Божого благословення. Ви знаєте, що сім'я – це святе. І кожен рік ми приходимо сюди, як можемо, з своєю сім'єю, йдемо після служби на благословіння до наших єпископів. Це раз у році служба проходить, так що… Це, я думаю, що це дуже велика Божа благодать, яку Бог для нас так виділив. Віряни кажуть, сім'я – це найдорожчий скарб, тож моляться за неї не тільки сьогодні, а кожного разу відвідуючи храм. Як для мене, так і для всіх людей, навірно, свою радість, своє покликання. Кожна людина своє утішення знаходить в сім'ї. Якщо якісь погані якісь у житті такі ситуації, да, то, звісно, ніхто так і не порозуміє, як сім'я. І для того, щоб все було в сім'ї добре. Священник розповідає, окрім традиції щорічно відзначати День сім'ї святковою літургією, мають ще одну започатковану більше 10 років тому. Ті сім'ї, які склали свій шлюб, повінчалися в церкві, проживши 5 років, ми їх писали листи, щоб зустрітися, поговорити, як життя. Після 5 років, бо знаємо, що перші місяці – то все таке чудове життя, а потім з часом воно інакше виглядає. Духовні наставники розповідають, сімейне життя – це ще й важка праця, а церква – саме те місце, де подружні пари можуть дізнатися, як жити в мирі і злагоді попри труднощі, які доводиться проходити кожному. Ми хочемо показати, що наскільки важлива є для церкви і для суспільства людська родина. Бо в людській сім'ї народжується нове життя, там дається культура, дається виховання, там є ця опіка діточками. Але що для нас є дуже важливо, що ми хочемо, щоб кожна сім'я була як домашня церква. Ця служба за сім'ї, власне, є таким відкриттям для того Божого благословення. Скликуємо це благословення, щоб наші сім'ї жили в любові, в порозумінні, прощанні один одному. На завершення святкової літургії кожна подружня пара окремо отримала благословення.
На цьому в мене все. Цим повідомленням я завершую інформаційний випуск суботи, а вже завтра, у неділю о 20:20 у підсумковій програмі «7 днів» моя колега Вікторія Росул розкаже про таке. Ціни ростуть. Продукти, ліки, комунальні послуги. Вартість захмарна. Без парковок. Проблема сучасних міст. Мітингували. Профспілки борються за своє. Ексклюзив. Міністр про стан культури. Нова школа. Заняття для сучасних дітей. Будувати чи ні? Збори селян. Пробили у гори. Вівчарі на полонину. Битва титанів. Змагались найсильніші. Дякую вам за увагу. Приємного вам продовження вихідних бажаю. Бережіть себе і своїх близьких. Для вас працював Євгеній Пасічник. Зустрінемось на цьому ж телеканалі. Бувайте!